Мене звати Аня, і я працюю в Макдональдс. Ну, ви зрозуміли, кому моя сестра доручила підготувати своє весілля. Чого тільки не станеться, коли готуєш такий особливий день. Із вишуканим тортом, весільною аркою і раптовими маминими сльозами. Я прийшла в Макдональдс підзаробити. А ще й отримую тут навички, які знадобляться у майбутньому –